Соціальна акція для дітей війни, пільгових категорій та представників ЗСУ відбулася у Центральному парку імені Тараса Шевченка. Що побачили відвідувачі на фестивалі світового масштабу у Чернівцях, дізнавалися журналісти Сі4. У вівторок, 14 травня, відвідати світлове шоу безкоштовно мали можливість діти війни, сироти, внутрішньопереміщені особи, люди з інвалідністю першої-другої групи та військові. Зараз такий важкий час, хотілося б зробити для таких людей досить приємно, і щоб вони мали змогу прийти до нас в парк і переглянути наші локації, які дуже гарні. Людям потрібно мати певні довідки там для пенсіонерів пенсійне посвідчення, для пенсіонерів там 25% знижка. Для всіх остальних категорій це безкоштовний пільговий вхід. Учасники бойових дій можуть відвідати фестиваль безкоштовно кожного дня. Постійна знижка на вхід також діє для пенсіонерів. Так співпало, що ми саме сьогодні приїхали і у нас є діти, батьки яких в ЗСУ, то для них вхід був безкоштовний. Ми приїхали з села Киселів. Почули, в інтернеті побачили оголошення, приїхали з дітьми на екскурсію з класом. Декілька мам і я, вчителька. Дуже нам сподобалося, діти під враженням. Все так гарно, феєрично. Масштабні світлові інсталяції за вишки від 3 до 7 метрів виготовлені вручну. Організатори витратили на них 50 тисяч ліхтарів, натуральні шовки і спеціальні LED-лампи. Кожна інсталяція, вона має свою певну історію. Біля кожної інсталяції в нас є табло з історією. Кожна по-своєму індивідуальна, одинакових у нас тут їх немає. І досить вони всі цікаві, цікаві герої. У нас вистави тут проводять актори теж. Це певна казка, яку можна поринути повністю з головою. Для дітей це особливо, дуже прям таке вау просто. Там в нас є магічні зоряні коні. Це для них просто щось, бо вони дуже високі і вони так просто дивляться на них знизу, і для них це дуже цікаво. Казкові фігури переносять відвідувачів у паралельний світ, де панують феї, ельфи, дракони та інші магічні істоти. Ну як тобі в цьому парку? Подобається? Да, сильно, прям дуже. А що найбільше сподобалось? Сови. Мені тут подобається, але я ще не всі скульптури встигла розглянути. А що встигла? Що бачила? От зараз лісову кішку, крила фотографувалася. Гарно тут дуже. Що сподобалось? Золотий дракон. А чому він тобі сподобався? Ну, він золотий і він дуже гарний. Я просто в фільмі і в мультфільмі бачила, і він мені дуже сильно сподобався. Там спочатку були такі прикольні крила, і сподобалось тунелівці. Парк подобається, все класно. Дуже раді, що тут у Чернівцях таке організували. Як тобі в цьому парку? Дуже класно. А хто найбільше сподобався? Джин. Джин? А ти яке бажання загадала? Щоб закінчилась війна. Парк світлових фігур «Lights and Dreams» до Чернівців приїхав уперше. Відвідати фестиваль можна щодня з 20 до 22.30. Олена Крічко, Андрій Кордобан. Новини Сі4.